Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, наші дорогі друзі, приятелі в програмі «Пошта отця Лаврентія». Дякуємо, що ви є з нами, дякуємо за кожне ваше запитання. І на сьогоднішній день хочемо вам зачитати зміст наступного запитання, яке ви до нас надіслали, і ми приготували вам на нього відповідь. Отож, зміст запитання. Вітаю! Я приїхала до Києва з маленького містечка, де була така родинна парафія. Як не згубитися у великому місті, де в парафії частіше за все один одного не знають? Дуже цікаве запитання, дуже практичне. Хочу сказати, перш за все, варто мати таку думку, намір вже і прагнення, що я все зроблю, щоб в цій великій парафії в місті, в столиці, чи це буде в Києві, чи це буде в інших містах, щоб я насправді не загубився. Або, наприклад, хтось виїжджає в іншу країну жити, там, чи в Польщу, в Італію, в Німеччину, в Англію, в Іспанію. Це теж є нова територія, нова парафія, нові люди. Очевидно, перш за все, потрібно пам'ятати, що я є завжди Божа дитина, і я завжди в кожному храмі є в себе вдома. Потім потрібно, наскільки це серце нам підказує, знайти відразу якусь спільноту, до якої я теж належав чи належала в своїй парафії. Чи це буде Руженцова Ружа, як ми кажемо, Коло Живого Розарія, чи це будуть там Марійні спільноти, Легіон Марії, чи це буде Рух Світло-Життя, Домашня Церква, чи Віднова Святого Духа, чи Неокатехуменальна Дорога, чи інші якісь спільноти, які є в церкві. Чи це будуть якісь, наприклад, біблійні кружки? Отож, варто відразу запитати когось з парафіян, або навіть самого священика, чи сестру-монахиню, чи когось, хто допомагає в церкві, чи органістого, чи міністрантів, прислужників вівтаря, чи в цій парафії є така спільнота. Бо я до такої спільноти належала, і хочу теж в цій парафії знайти таку спільноту. І це є перший крок, де ми можемо не згубитись. Теж дуже важливо є запізнатися з графіком Божих служб і набоженств, богослужінь. Тобто я маю знати, коли відправляється служба Божа, можливо, на якій мові теж, тому що часто в різних містах, великих містах, є не тільки на українській мові служба Божа, але теж на інших різних мовах, навіть закордонних мовах, тому що різні люди приходять, працюють, приїжджають і теж хочуть мати свою літургію на своїй мові. Отож, варто знати, коли який розпорядок в цій парафії існує. Також добре запізнатися зі священниками, сказати, звідки ми приїхали, розповісти про свою парафію, замінятись номерами телефонів чи якимись адресами інтернетів в соціальних мережах, щоб мати зв'язок зі священником і з парафіянами. Це перша річ, яку ми можемо зробити. А друга справа – це вже така практична, коли, наприклад, має бути якесь свято чи урочистість, чи відпуст парафії, щоб я міг включитись, щоб я могла підійти і сказати, от чи я вмію грати там на якомусь інструменті, я вмію читати, я вмію писати вірші, я вмію робити декорації. Тобто, я хочу прислужитись, так? Я можу, наприклад, торт спечи, ну, різні інші речі. Чи я можу вам чимось допомогти? І відразу увійти в таке практичне життя парафії. Очевидно, перш за все, хочу сказати, хоча це вже на закінчення моєї думки, але важливо, щоб ми не втратили зв'язок з Богом. Бо ми можемо, справді, робити найбільші речі, які можемо тільки запропонувати. Але перше – це зв'язок з Богом. Це моя молитва, це кожну неділю літургія свята, це сповідь часта, це прийняття святого причастя, це те, що мене єднає з Богом. Щоб я не був таким спортсменом парафіяльним, що всюди встигаю, але свою душу не встигаю забезпечити. Тому, перш за все, єдність з Богом. А єдність спільнотою церкви – це очевидно, як ми вже говорили, познайомитися зі священниками, сестрами-монахинями, спільнотами, які є в цій церкві, і старатися практично
належати до живої парафії, бути живим членом в такій парафії, до якої я приїхав чи приїхала. Отож, молимося за вас, кохані, любі наші браття і сестри, любі наші друзі. Молимось за вас, щоб ви ніколи не втратили цієї єдності з Богом, щоб ви завжди були живою церквою, живою парафією, всюди, де ви є, куди б ви не поїхали. Навіть якщо ви на один день їдете на одну літургію в якусь парафію, завжди підійдіть, представтесь, скажіть, звідки ви приїхали, тому що людям теж приємно, що ви їх відвідуєте, що ви провідуєте родину чи знайомих і теж приходите до їхньої парафії. Нехай ця жива парафія існує, живе заради вас, з вашої причини. Будьте одним чи одною з тих, котрі оживляють таку чи іншу спільноту парафіальну. Тому молимось за вас, щоб Пресвята Діва Марія завжди вас провадила життєвою дорогою, дорогою Ісуса Христа, дорогою, яка в парафії, в спільноті церкви розвивається через таїнства і через спільну послугу для братів і сестер. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо, що ви є з нами. Запрошуємо вас надсилати ваші листи до нас на пошту, яку ви бачите на ваших екранах. І дякуємо ще раз, що ви не забуваєте про нас, що ви творите разом з нами цю нашу прекрасну програму. Нехай добрий Бог щедро вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До нових зустрічей. Залишайтеся з Господом Богом.